Європейської солідарності була з нами. Пані Світлано, я просто нагадаю тут деталі. Вони все ж таки важливі, що це наш громадянин, але який самовільно поїхав туди і поїхав, знаючи, що його там чекає справа. Він покинув роботу, таку, яку посаду він має, тому що нам говорили в його відомстві, немає. Він не брав ані відпустки, ані лікарняного. Він залишається на посаді, але він поїхав. Тобто він створив проблему Україні, це не де тепер ми маємо його покинути його в біді. Це не є підставою для того, щоб Україна відмовилася від захисту свого громадянина. Це вибір не людини. Є. Вибір людини. Вона поїхала для того, щоб саме вчиняти такі речі. Чому ми маємо в Криму, так? Коли той же Сенцов виходив на певні акції і готував протистояння російській агресії, і, можливо, люди не ходили на роботу, можливо, люди порушували громадський порядок. Там їх було конкретно порушення. Росія арештовує, вивозить, ховає і ув'язнює. Тут інша ситуація. За грузинськими законами там були претензії. Саакашвілі про них знав. Їхав навмисне туди. І тепер ми маємо сваритися з Грузією, яка нами партнерка по євроінтеграції. Я хочу через що нагадати один важливий момент. Все ж таки не можна відкидати той факт, що Саакашвілі для своєї країни зробив більше, аніж всі разом взяті грузинські політики. Він її реформував в такій мірі, коли вона стала іншою країною, з іншим обличчям. Більше того, вони підписали угоду про асоціацію, безвізовий режим. Вони стали лідером пострадянського простору в якийсь момент взагалі з трансформації і демократії взагалі в регіоні. Тому цей факт не можна відкидати. І те, що в якийсь момент в Грузію прийшов Іванішвілі, який український Янукович, умовно кажучи. Ну, так, цей Сан, це може бути наша оцінка, але грузинський народ, він і на цих виборах все одно оцінив партію, яка була переслідування Саакашвілі є точно політично мотивованим, без жодних сумнівів. Так як колись Луценко і Тимошенко сиділи в в'язниці. Цей факт теж не можна Головне, скидати. Щоб Україна не вляпалась, як завжди, от в якусь таку ситуацію, де можна було обійти рівно це. Ми бажаємо мудрості нашим міжнародникам, дипломатам. Дякую за те, що ви завітали, долучились до нашого етеру. Світлана Заліщук, радниця голови правління Нафтогазу з міжнародних питань, була в нашій студії, в нашому етері.